У Харкові доба минула тихо, але щодня потерпають від обстрілів прикордонні райони області. Цієї доби ворог обстрілював міста Куп'янськ та Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів області, розташовані неподалік лінії зіткнення. В Куп'янську постраждали складські будівлі, в Вовчанську пошкоджень зазнали щонайменше 12 приватних житлових будинків. Зруйновані господарські споруди, сталося кілька пожеж. На гасіння однієї з пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, залучались рятувальники. На території одного з підприємств у Куп'янському районі горіли дві складські будівлі на загальній площі 1500 квадратних метрів. З вогнем боролися рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини, яким також допомагали колеги з Закарпаття. Цієї доби на Харківщині є поранені серед мирного населення, інформують медики. В Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовані двоє чоловіків – 63 та 52 років і жінка 73 років. Триває розмінування деокупованих територій. Як звітують у ДСНС, протягом доби знешкоджено 349 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення без суттєвих змін. Тривають запеклі бої, повідомляють у штабі оборони та попереджають про загрозу обстрілів саме Харківщини цієї доби. За даними розвідки, сьогодні висока ймовірність чергових ракетних ударів по Харкову та області. Тож закликаємо усіх не ігнорувати сигнали тривоги та по можливості перебувати в укриттях. Ракетні удари таки сталися. Декількома годинами пізніше оголошення про небезпеку. Російські окупанти обстріляли Ізюмський район. Зафіксовані влучання по критичній інфраструктурі на Ізюмщині. На жаль, постраждали троє працівників. Чоловіків госпіталізували до лікувальної установи. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Ізвістія.